Що я? Нічого не що я? Алекса! Що Алекса? Повелете, візитна карточка. Алекса. Ви оті, поймат візитна карточка, я там не мав. А ми начальниче тут. Що начальниче? Той вил джандар в оскопіє. Біл що біл, а вам не казав. Оте що я вам напишено? Алекса Шубер, околиці шпіон. На помідре явно да кажі тільки шпіон. To je radi taktika, gospodine načelniče. A, sad će mi objasniti. Duri se krijel, ništa ne uznao. Ko kažal javno tu je špijun, cite se ko doše na kajnju. Sega će otvoral ko došilnica. Sobiro ko došilnica. Ite ti dobar den, ja su stojče. Šta pravi stojče, Arensu? Šta sakaš da go na ko doša piru? Kraj!